евакуація населення. Візьміть необхідні речі, повідомте сусідів, перехожих та знайомих про загальну евакуацію. Також хочемо наголосити, що робота критичної інфраструктури в зв'язку з критичними пошкодженнями комунікацій, а саме газопостачання, водопостачання, електропостачання, неможливо відновити у вашому населеному пункті. Тому закликаємо вас до наступу холодів евакуюватися в більш безпечні регіони. Ви можете телефонувати за номером гарячої лінії з питань евакуації 0800 33 92 91.